Запорізький лікар-рентгенолог із 10-річним стажем Сергій Іващенко каже, від початку війни в Україні вирішив присвятити себе волонтерству. Нині разом із колишньою одногрупницею Марією Галаховою вдруге шукає необхідне медичне обладнання у Німеччині, аби потім переправити до рідного міста. Це складна дорога. Ми забрали цю машину у Львові. Позавчора вночі, в 7 ранку сіли і за 15 годин ми вже були в Запоріжжі. Без остановки їхали до Запоріжжя, щоб найскоріше доставити її для шпиталю. Як авто? Дуже класно, дуже круто, це космічний корабель. Перший груз, який був 2 тижні назад. Перший вантаж, який був 2 тижні тому, там було медичне обладнання. Дуже потрібне для військового госпіталю. Рентген-апарат «С-Дуга». Зараз багато операцій проводиться з використанням цього апарату у шпиталі. До речі, такого апарату не було у Запорізькій області взагалі. Отже, перший вантаж був приблизно вартістю у 1 700 000 євро. Зараз другий – дві вантажівки з Німеччини. Та ось ця швидка допомога. За словами представниці німецького гуманітарного фонду «Парніма» Світлани Грабовенко, автівку швидкої допомоги безплатно передали запорізьким військовим медикам жителі німецького округу Укрмарк. Вона повністю з начинкою. Там все, що потрібно нашим військовим лікарям на передовій, є. Там є спеціальні монітори для якісної діагностичної обробки стану пацієнтів, 4 рюкзаки з медичним обладнанням. Крім того, авто повністю завантажено ліками і медичними матеріалами, які ми потім будемо роздавати жителям Запоріжжя після того, як все опрацюємо. На території складських приміщень починають розвантажувати вантажівку з понад 20 тоннами гуманітарної допомоги транзитом із Іспанії. Медичні препарати, матеріали для хірургічних операцій та дитяче харчування збирали волонтери у Сполучених Штатах Америки, аби потім передати до Європи і звідти до України, розповідає представник благодійного фонду «Чаша милосердя» Олександр Герасименко. Всі розуміють, що на даний момент у нас таке горе, і всі розуміють, що це робиться для перемоги, для захисників. Це необхідні речі, які люди отримують, повинні зараз і як найскоріше. Також сьогодні до Запоріжжя надійшла гуманітарна допомога з Італії. Рудольф Акопян каже, вантаж, доправлений до Вірменської церкви, особливий. Це дефіцитні медикаменти, яких немає в аптеках міста та області з перших днів війни. Це ліки для хворих, у яких немає щитовидної залози, або тих, у кого порушена функція цієї залози. Тобто людина без щитовидної залози щодня повинна приймати по одній таблетці тироксинової групи ліків. Якщо вона цього не робить, то протягом місяця у неї починаються великі проблеми із здоров'ям. Відмовляють нирки, печінка, неправильно працює серце. А за 2 місяці вона може впасти у кому і навіть аж до летального випадку. Ми разом із друзями-волонтерами багато зробили, аби відшукати ці ліки, а також відшукати кошти, аби за них сплатити. Це десь близько 15 000 євро. Віце-президент громадської організації «Спілка вірмен» Запорізької області каже, ліки роздаватимуть хворим безплатно. Частину цього вантажу ми передамо до окупованих територій – Мелітополь, Оріхів, Токмак, Бердянськ, Мала Білозерка. Тобто всюди, де закрита територія і туди нічого не надходить. Це буде дуже добре, адже вони вже місяць сидять без цих ліків. Якусь частину ми передамо до поліклінік міста, зокрема ендокринологам, а частину будемо роздавати через наших волонтерів. Важко було їх знайти. Дякуючи Богу, дівчата нам допомогли в Італії, нам все зібрали, все необхідне, що є. Тому що добре, коли ми варили їжі, добре, коли носили пісок, добре, коли роздаємо їжу. Але важливо дуже це саме такого допомоги, як ліки. І люди дуже багато звертаються, ми в Фейсбуці о цьому повіщаємо, там, в Інстаграмі, у всіх соціальних мережах про те, що у нас вже будуть ліки, ми можемо роздавати точечно людям у руки. За словами Рудольфа Акопяна, разом із партнерами з волонтерських центрів та благодійних фондів у середньому щодня опрацьовують по одній вантажівці гуманітарної допомоги. Новини на Суспільному. Запоріжжя.